10 червня поточного року, близько 3 години 20 хвилин, на лінію 101 надійшло повідомлення про загорання балкону на 5-му поверсі. До місця пожежі було направлено підрозділи за підвищеним номером виклику, склад яких входило дробина. На момент прибуття до місця виклику було встановлено, що об'єктом загорання є балкон на 5-му поверсі, кухня та коридор квартири 5-го поверху. На ліквідацію пожежі було залучено 5 одиниць техніки, 12 чоловік особового складу. На жаль, під час ліквідації пожежі було виявлено власника квартири без ознак життя.